Вони збільшують словниковий запас, покращують пам'ять та розширюють кругозір. Про користь книг годі й сперечатися. Нині весь світ відзначає День дитячої книжки. А найкращому авторові такої літератури навіть присвоюють премію імені Ганса Крістіана Андерсена. Карантин також непогана можливість провести більше часу зі своєю малечею за книгою. Але ж як у цифрову епоху заохочувати дітей до читання? Розкажуть наші журналісти. Не менше 5 книг на рік. Таку норму друкованих видань радять поглинати дорослим, а дітям рекомендують читати щодня бодай декілька сторінок. Особливо зараз, коли планшети стають найкращими друзями малечі, ледь не з колиски. Прищепити любов до книги змалечку не так вже й складно, розповідає нам дитяча письменниця Леся Кічура. Захопити дитину книгою насправді дуже просто. Вона повинна бути цікавою та яскравою. І саме тоді ви матимете дитину, яка любитиме книгу усе своє життя. Нецікавих книг не буває, як і дітей, які не люблять читати. Просто важливо відшукати саме таку збірку, яка захопить вашу дитину. А карантин – хороша нагода насолодитися пригодами казкових героїв. Леся Кічура зазначає, її читачі не гають часу. Минулого тижня ми мали скайп-конференцію із Мадриду, де українська школа «Наше майбутнє» в Іспанії замовила таку зустріч заради своїх дітей, котрі мають усі книги з нашої серії. Також ще до оголошення карантину ми надсилали 2 десятки книг до американського штату Огайо. А минулого тижня другокласники Самбірської школи виконували творчі завдання за казками Лесі Кічури з серії «Добрі мамині казки». Експерти застерігають, ніколи дитина не полюбить книжку щиро, якщо до читання ви її будете примушувати чи ще гірше спробуєте підкупити. Натомість дієвими методами можуть бути поповнення домашньої бібліотеки, спільне читання за ролями, а ще краще – власний приклад. Ваша дитина буде читачем лише тоді, коли читачем будете ви. Є один лайфхак. Скільки вільного часу дитина бачить вас за читанням книги, чи то паперової, чи електронної, стільки часу дитина буде проводити за читанням сама. Це працює. Не нехтуйте і читанням вголос. Така звичка сприятиме кращому запам'ятовуванню матеріалу та слів. А ще так дитина ліпше сприймає переживання героїв. Читати малечі радять не до тих пір, поки та сама літери не вивчить, а щонайменше до 12 років. Додамо, що у дітей, яким батьки регулярно читають, у 2-3 рази більший словниковий запас. Не секрет, що німецькі батьки не соромляться читати вголос ліричні, драматичні, гумористичні історії навіть 18-річним своїм синам. Отож, зараз, в час, коли ми всі вийшли в життя онлайн, спробуйте організувати незабутній родинний вечір і почитати на ніч навіть своїй дорослій дитині свою особливу історію. Про те, що читання – це не лише обмін інформацією, а й прояв любові та найкраща комунікація між батьками та дітьми, наголошують і психологи. Книжки також є дуже хорошим методом для спілкування, коли спілкується дитина зі своїми батьками, або, наприклад, дитина спілкується з людиною, яка читає їй той чи інший текст, показує ту чи іншу картинку. Прекрасно зараз сприймаються розмальовки. У світі ж 2 квітня, у день народження датського письменника-казкаря Ганса Крістіана Андерсена, відзначають День дитячої книги. А найкращим майстрам такої літератури дають відзнаки. Валерія Паненко, «Правда тут, Львів».